Друзі, інформаційно про молодий борщ, як ми вже трішечки підкріпилися, тепер час поговорити про активний відпочинок. Тим паче, зовсім скоро у Тернополі стартуватимуть масштабні змагання під назвою «Тернопіль-Потемки-2019». І до нас у студію завітала людина, яка має безпосередню причетність до організації цих змагань, співорганізатор змагань «Тернопіль-Потемки-2019» Михайло Онишків. Доброго ранку, Михайло. Доброго ранку. Раді тебе бачити у студії і хочемо тебе розпитати, зокрема, про ці змагання, цьогорічні змагання. Але розпочну з того, чому саме так назвали «Тернопіль-Потемки»? Що означає слово «Потемки»? Особисто мені це не знайомо. Якось не пам'ятаю, як ми це називали, якось спонтанно назва прийшла сама собою, але нас дехто любить перейменовувати «Тернопільські потемки». Так, знаєте, до речі, такий асоціативний ряд вибудовується. Але потемки, ну, типу, трошечки в темну ніч, в темну пору доби відбувається. Тому що найперші змагання відбувалися справді десь близько 9 години вечора і закінчувалися під ранок. Типу, у нас був ще маленькі такі пікнікові фестивалі, але від першого року до зараз все ж таки розуміємо, що трохи нічний час то не комфортно і нам важко організаторам, типу, так все скласти, щоб витримати той весь наплив людей і плюс витримати весь рух змагань, фактично така штука. Ну, назва сама по собі так виникла, спонтанно працює на нас. І вона запам'ятовується. Так, вона запам'ятовується і є специфіка та запам'ятовування. Плюс вже п'ятий рік, ну, далі буде бачити, як воно буде. Насправді масштабні змагання, масштабні дійства одна людина не в змозі зробити. Яка команда працює над цими змаганнями, команда організаторів? Є ще мій колега-співорганізатор Павло Лотоцький. Якщо я генератор ідей, то я їх погоджую з Павлом, бо насправді всі ідеї, щоб втілити, то треба багато сили, але є, наприклад, формат такий, який ми вже відпрацювали за 5 років, який ми дотримуємося і, ну, трішки десь підкориговуємо, бо знову щось я придумав нове. Наприклад, як цього року будуть додаткові там етапи, не тільки пошук контрольних пунктів, контрольних точок, але й виконання певних технічних завдань. Ну, треба буде попрактикувати. Хто не плавав, не гріб на сапах, то буде відгрібати, так грубо скаже. Але все ж таки цікаво вносити якусь новизну в квест. І вносити її треба постійно, тому що формат може або відживати себе, або його треба зовсім по-інакшому подавати. Про що ми також, як співорганізатори, говорили про це. Наша робота дуже проста. Якщо я відповідальний, наприклад, за картографію чи ще якісь речі, чи партнерів, то Павло більш технічно відповідальний за те, щоб підводити підсумки. Тому що були випадки, що одного року, коли все гарно підготовлено було, я перегорів на події, емоційно я не міг 2-5 додати. Це нормальний момент, я це відійшов зразу на подію і нормально пережив ми це. А потім я собі цей досвід опрацював типу, пізніше. Якимось таким чином, так кожен розуміє, що він ліпше робить, і до того, до іншої ділянки ми один одного типу. Кожен має свою сферу відповідальності. Так. Насправді, для тих телеглядачів, хто вперше чує про цей велоквест, про ці велозмагання, розкажи саму концепцію цих змагань. Починалося справді як велоквест, але в мене є мої товариші, колеги, які зі мною зустрічаються трошки в горах, то вони сказали, так, у нас ровера нема, чого в нас нема піших, чого він не піший той квест. Довелося зняти прикладку вело і зробити піший квест, який вже 2 роки, який вже фактично переформат зробив 2 роки. Сама концепція, це є такий своєрідний, така забава для тернополян, які можуть приїхати на квест і просто зустріти цікаві точки, які десь я по місту знаходжу і собі фіксую в пам'яті своїй. Були випадки, що люди дивилися на якісь точки і кажуть, скільки живу в тому районі, я того не бачив. Справді, чесно кажу, деколи я сам зараз себе ловлю на слові, що що в мене в мікрорайоні відбувається, я сам можу не знати. Це факт. Переформат зробили з вело, додали пішу. Велосипедисти все одно у нас пріоритет, але піші зростають, бо багато хто не має велосипеда як такого. І
відповідно, треба, щоб не тільки велосипед був, а ще й фізична підготовка нормальна. І по часових мірках, якщо говорити, то велосипедисти довше їздять на годину, чим піші. Тобто еквівалентна 2 години пішохідна дистанція і 3 години велосипедна. Якщо... Тобто треба вміститися в той весь час, отримавши карту, треба подивитися так. Ага, я можу взяти всі, наприклад, контрольні точки, або треба вибирати. Якщо говорити про сам маршрут, який він буде за об'ємом, так, і наскільки він буде складний? Це питання дуже відкрите, над яким я ще працюю. Взагалі такий момент, як маршрут, це досить індивідуальна справа для кожного з командира команд і взагалі для всієї команди. Тому що нема такого в нашому регламенті, що точки ми беремо послідовно. Вибір контрольних пунктів кожна команда обирає самостійно, тому маршрути будуть різні. Вони будуть похожі десь плюс-мінус. Хто швидший, то може і десь на дальші точки заїжджати. Але якщо в нас старт з центру, грубо скажемо, то до Аляски доведеться доїхати, і там чи десь в Кутківці також. Тобто масштаби беруть до об'їзної міста Тернополя, щоб було безпечно, бо об'їзною їздити все ж таки, сам розуміючи небезпеку вечірнього квесту, розумію, що не варто ризикувати здоров'ям учасника. Насправді цікавить такий момент, яка кількість учасників має бути в одній команді, і яким чином вони потенційно можуть стати переможцями цього квесту. Вони просто мають якомога швидше це зробити, чи набирають певні бали в залежності від того, як вони це роблять? Все просто. Це досвід йде вже набутий з пригодницьких перегонів Терен, де я головний організатор. І все будується таким чином. Хто набрав більше балів, той перемагає за відведений час. Якщо є команди, які набрали однакову кількість балів, далі пріоритетом йде час, тобто хто швидше взяв ту однакову кількість балів. І таким чином розподіляється перше, друге, третє місце в обох категоріях. Навіть в трьох, бо в нас є категорія гості міста, навіть нас приїжджають гості міста, які також конкурують з місцевими. Але для них це цікаво, і я всіх залучаю і рекомендую прийти, щоб вони перевірили, чи вони на масштабах міста орієнтуються на місцевості. Бо якщо вже виходити в лісові масиви чи ще щось, там трошки інша семантика, і там трошки вже складність йде, тому що вже треба розуміти, що таке карта, що таке масштаби, що таке комбос. І розуміти, тобто тут хоч табельність карти вивчати, яку я просто обожнюю, як просто мандрівник, турист, орієнтувальник. Тому і квест сам є такою маленькою сходинкою до майбутніх складніших змагань. Ми насправді в понеділок говорили у цій студії з Романом Задорожним, так, про Health Marathon, і він говорить про те, що організатори мріють, аби долучалися до цього марафону в кращому випадку 10% жителів міста. Це для нього такий must-do, який вони впроваджують кожного року. Як у вашому випадку? Ви зацікавлені, щоб було більше приїжджих людей, чи все ж таки максимальна кількість тернополян? Ми про це, до речі, з Павлом говорили, і той момент, який ми без домовленостей також обидвоє сказали вголос, сказали, якщо у нас буде 100 людей, тусовка, яка буде завжди приїжджати, працюємо для них. Тому що це будуть люди, які прийшли відбір наш, так називаємо відбір. І вони все ж таки далі будуть розказувати про події і будуть долучати. Тому що за допомогою різних подій, які ми десь залучені як організатори, співорганізатори, про нас і так знають. І наоборот, цікавіше людям квест – це так причина приїхати в гості. А вже потім позмагатися. Ти кажеш, що там здоровий, все нормально, о, то йду до тебе на квест, все гаразд. Чому така позиція? Думаємо просто. От якраз якщо буде 100 велосипедистів, 100 піших, або і тих, і тих разом 100, це буде шмат людей, які з одної сторони зацікавлені будуть в такому дійстві і самі будуть диктувати умови, як прокачати подію з середини в форматі змін, в форматі там, подачі, і самі задиктують умови. Для прикладу, цього року, якщо мені дзвонить колега і каже, чи можу я прийняти участь зі своїми дітьми?
Я ж не можу заборонити молодому батькові приймати участь з дітьми. Він каже, я буду в прогулянковому форматі приймати участь, на призи не претендую. Прекрасно, нарешті є людина, яка вже мене, мені викликала асоціацію в думках, що може бути категорія мама-тата, я і це молода сім'я. І я так, ох, класно, я собі записав, зрозумів, що може бути момент. Чи треба велику кількість? Я думаю, місто, ну, активність людей сама буде, як то, зобов'язувати нас робити щось масштабніше. Бо більше 50, там 60 ми не робили зараз на даний час, але це 60 людей, які чітко знають, що таке квест, його формат, розуміють всі ризики, розуміють всю мою подачу і всі підсумки, які робимо ми разом з Павлом. І, ну, вони розуміють, під що вони підписуються, і вже знають, що буде таке. Не знають, що буде цього року, але очікують. І це дуже цікавий цей фідбек після того, як вони всі фінішують, поїдять борщ, заспокоїться і, скажуть свої так за і проти. Насправді багато хто із спортсменів, учасників різноманітних змагань каже, головне не перемога, головне участь. Насправді все дуже круто, але ми згадали про перше, друге, третє місце. Так. Що даруватимуть переможці? Це завжди так ці спортсмени говорять, що не головне участь, але самі приходять і перемагають. Призи від партнерів, від спонсорів будуть на перше, друге, третє місце і кубки медалі. Кубки тільки на перше місце, і, ну, практика показує, що два учасники, які в команді зазначено, тобто два учасники мають мати кожен свій кубок, тому що один кубок розділити трошки важко буде. І це така практика вже 2 роки працює, і кожен каже, ну, ніби ми міні-змагання, кажуть, дуже класно, що ви придумали 2 кубки, бо я можу собі вдома поставити. Ну, зрештою, і тобто, почесна нагорода. Так, і той має, а вже от третього учасника ми, типу, рекомендуємо, що товариство, ну, зрозумійте нас, все йде по 2 учасники. Uh-huh. Якщо третього ми можемо допустити, то може бути у формат, що якщо ви переможете, то, ну, добре, 2 кубки, там, давайте пізніше доробимо вам. Ну, нормально, адекватно це сприймають, і не було ніяких моментів за кілька років, що Хтось цього не зрозумів. Перші роки ми самі, як організатори, тренувалися, вчилися, було багато дуже помилок. Не знаю, напевно, за 2 роки зроблено максимально помилок на перших квестах, а далі все гарно працювало, тож запрошую всіх. Насправді, ще хочу тебе запитати наостанок, бо ефірний час добігає до свого завершення. Чи можливо ще зареєструватися, де реєструватися і, власне, оголоси той день, коли відбуватимуться ці змагання? Реєстрація працює в Фейсбуці. В Фейсбуці треба знайти подію, бо на інших платформах у нас попередньо ще немає. Називається квест просто «Тернопіль-Потемки 2019». Є регламент, прошу його прочитати, бо там є правила гри, фактично. Зареєструватись можна до 28 числа, до 22.00. Судний день, як кажуть, це 31 травня. Починаємо з 19-ї години. З 19-ї години. Це 31 травня, останній дзвоник, Тернопіль-Потемки, 5-й рік, ювілей. І надіюся, до ночі закриємо всі питання. А далі буде неофіційна програма, просто обговорення, думки, зустріч квестерів міста Тернополя. Це так, не знаю, неформально. Михайло, спасибі тобі, що ти сьогодні до нас завітав.